В Україні підростає гідна зміна борцям греко-римського стилю. Доводять це хлопці, учасники всеукраїнського турніру з цього виду спорту «Надежда-2016». В Україні цей вид спорту на сьогоднішній день дуже популярен, розвивається. Много дітей приходять в цей вид спорту, много тренеров, працюють. Їздимо по соревнованиям не тільки українським, а й міжнародним. Показываем, в принципе, неплохие результаты. Все вы, наверное, наблюдаете. На Олимпиаде у нас Жан Беланюк стал вторым, завоевав серебро. Свій шлях до олімпійських нагород спортсмени розпочинають саме на таких змаганнях. Тут вони набувають досвіду, загартовують характер. Кращих юних спортсменів з різних куточків країни у Полтаві вкотре зібрала компанія «Надежда». Цього року турнір присвячують пам'яті видатного тренера Володимира Бережного. Много полтавчан пройшло через этого человека. Многие обязаны своими достижениями в жизни, и в бизнесе, и в политике. У нас им было воспитано два депутата Верховной Рады Украины, много мастеров спорта, чемпионов Союза, просто много успешных людей. Роль наставника у підготовці спортсмена надзвичайно важлива, кажуть тренери. Секрет в підготовці – в самоотдачі тренера, дитина, в трудолюбі, звісно ж. В принципі, це такі найосновні качества, які потрібні. У боротьбу за звання кращого на турнірі «Надежда-2016» цього року вступили кількасот дітей. Протягом двох днів вони доводили свою силу та спритність у запеклих поєдинках. У підсумку у кожній із вагових категорій визначилися переможці. На найвищій сходинці п'єдесталу пошани у своїй вазі опинився і представник Кременчука Максим Лю. Я думаю, чесно, буде легше. Ну, я думав, тут не буде таких противників. Тут показали сильно достойні противники. Було тяжело вибрати. Щасливими ці змагання у Полтаві стали і для гостя із Тирасполя Олександра Шакалова. Його воля до перемоги та серйозна підготовка дозволили отримати золоту медаль. Каждый год сюда езжу на протяжении лет трех, проигрываю, как бы, до третьего места даже не дохожу, а сейчас готовился, приехал, доехал. Переможців визначили і у командній першості. Переможцями у ній стали господарі змагань збірна Полтави.